Всім привіт! Як завжди ми в машині. І як завжди ми кудись зібралися. Нічого нового. Нічого нового. А куди ж ми зібралися? Нам розкаже наша мама. Наша мама? На, не скажу. Отака от вона хитра, вона нікому нічого не розказує. Ну що ж, ми тоді приїдемо і покажемо вам, куди ми зібралися. До зустрічі! Ну що, у нас черговий стьоп на різні теми, поки ми їдемо туди, не знаю куди, тому що у нас навігатор. Мені лише дали адресу, а куди ми їдемо, мені не сказали. Але обіцяли, що там буде цікаво. Я послала, ти послала. Ну що ж, ми отримали наші путівні дорожки. Ми приїхали зовсім не туди, куди ми планували. Тобто ми планували собі в інше місце, але попали зовсім інше. Ну попали, так попали. Оказується, тут можна просто покататися на машинці і подивитися на щось. Подивитися. Поїдемо, подивимося. Kind of, that's some kind of like quest, right? Yeah. Okay. There's a lot of people that come here to look at those. Okay, got it. Thank you. Thank you. Good day. You too. Ну що ж, що ми вияснили? У нас дуже велика отака отерія, в якій ми будемо бродити. Значить, оці от червоні позначки на цій ерії – це є тролі. Це оці великі скульптури оцих от… А ми зараз їх покажемо. Отже, погнали! Ну що ж, основна задача в цьому парку – понаходити оцих от тролів. Це саме, да. Саме... Аня. Да, ти можеш прийти. Саме цікаве заняття. Як я дізнався у офіцера, який тут охоронець. Дякую. Ми можемо, проїхавши на машині, ми можемо побачити 6 з 8. Отже, ми не будемо цього робити, ми побачимо всі 8 з 8. Ну що ж, як завжди відбувається фотосесія біля знайденого об'єкта. 250 фоток. Ну що ж, ми першого зробили, зловили. Давайте 5. Пау! А фотка? Вже була фотка? А тебе? Давай. Ну що, як виглядає слідуюче? Слідуюча місцина, де можна знайти троля. Де ж він заховався? О, та це взагалі місце, де троль живе. Танці його. А не за маленький дзвінок? Ну, я так розумію, що це їхня хапка. Ось такий при ході нас зустрічає такий надпис, що вітаємо, ви його знайшли. Отже, що у них тут є? Така хатинка. Бубен. Котел, в якому можна їжу зварити. Такі от корзинки, в яких, мабуть, носить троль їжу. Трошки дрів. Також його дубінка.
Ну що ж, в хатинці троля. В хатинці троля ми маємо. Я так розумію, що це його алтар. Ні, нічого не знаю, я тут сижу. Така собі хижина троля. Щітку, зубна щітка троля, мабуть грибінець і ложка. Що? Як вони чистять? А також клітка. І... Нас піймали. Троль нас зловив. Ось така кліточка, де троль тримає своїх полонених. Виходь. Їжа. Треба, щоб порувало ще, так? Ну що ж, а ми погнали шукати слідуючого троля. Ну це, звісно, челендж. Юля, зараз ж челендж, відмити мені можна. Юлька, ти перевершиш сестричку. Ти легенька і ти не трясешся так сильно. Тяжко сказати. Скажи, дивися на палку, а по часу треба дивитися просто. Дивися просто вперед, а не дивись на палку. Не треба дивитися на ноги. Ти набагато далі зайшла, ніж Настя. Ага. От так от. Я лучше сторона. Ю-ху! Скоріше за все, ми знайшли власника тої хатинки, яку ми тільки що подивилися. Ось він поїв і тут от на полянці собі ліг відпочити. Ідемо його провідаємо. Ось такий красавчик троль. Це маленький цей. Of tree. Ха-ха. Називається троль маленький Артур. Ось такий от троль. Він досить великий, гарний. І зроблений з дерева. Маленькі тролі його тролять. Давайте відвідаємо цей відвідувальний центр і подивимося, що там є. Ну, як завжди, скрізь є сувенірчики, в які можна. Отже, що вони тут в цьому центрі показують? Давайте глянемо. Що у нас виходить? Є короткий опис про те, що... Що тут? Де тут? Також про те, яку площу вони займають. Які дерева використовувалися. Історія, так би, створення. Також тут, в цьому центрі, знаходиться відпочинкова зона. Звісно, банкомат. Також невеличке кафе, в якому ви можете поїсти. А також невеличкий ресторан. Все зроблено дуже гарно, стильно. В стилі чистоти. Так званої. Тобто з дерева.
А я направляюся до шопа. Ну що ж. Morning Dove. Hula hoop. Американський ворон. American crow. Caw. Caw. Це взагалі класно. Northern mockingbird mimics local bird songs repeated three times. Давай як робим. American robin. Cheerily. Cheer up. Ай, прикаліст. Rock dove. Круко. Круко. І тут ми знайшли ще одного тролика. Самого маленького тролика. І його сховали під стекло. Ми зараз направляємося в ресторан на легенький перекус. Ось такого виду ресторан. Ви їх завжди набрали якогось короче, швидкої їжі, а там є хороша якась їжа там була. Ось такий краєвид, дуже гарний. Це піпкає, да? Да. Ну що ж, після обіду ми попали у таке місце, називається Children Garden. І також є лабіринт. Ну, не знаю, куди ми перше сходимо. Діти рвуться до лабіринта. А я би подивився, як з Лего склали фігурки. Досить гарно. Ну, давайте сходимо в лабіринт. Ось так цей лабіринт виглядає зверху. Ось такий гарний лабіринт. Топай далі. Опа-па! Але тут вихід є, бачу. Ладно, план Б. Я знаю іншу дорогу. Ти знаєш іншу дорогу? Отже, нас водять. Не знаю, чи нас приведуть в ту дорогу, куди нам треба. Але поки що нас водять. Ну це добре, після їжі трошки пройтись, прогулятися, це взагалі дуже здорово. Ось така ось красота. Дивись, які гарні там квіточки. Бачиш? Давай підемо подивимося. А потім подивимося. Тут пахне гарно квітами. Навіть досить різкий запах. Дуже гарна відпочинкова зона, є де пройтися. О, тут є, можна Лего поскладати. Знаєш, мені треба всі такі кольори світлі. Ой, я придумала. Мені треба якісь кольори? Так, світлі. Ну що, от що діти збирають. Я зібрала типа драконячу голову і таке. У мене думає. А Йолька сказала, що збере ліжко і зібрала ліжко. Все. Мама казала, що це бегемон, що таке. Ну хто зібрав? То дом мечти. От ліжко в той домик. І дракон прилетить, і той домик розвали. Погнали. Ну що, короткий відпочинок від. На Лего площадці закінчився. Дивись, який здоровий мухаричка. І ми продовжуємо наш шлях далі. Туди? Ось ще одна цікава забавка, яку ми тут знайшли. Калейдоскоп. Колись в дитинстві дуже багато ним дивувалися. Давайте спробуємо подивитися. З тої сторони краще так є. Давай спробуємо дивитися, якщо щось вийде. Ось такі от
Да, от красота. І от гарні площадки. Такі от розважальні площадки для малих дітей. Зроблені посеред парка. Діти знайшли собі забавку, крутять гранітний шарик, катають його. Наша Юлька попала на малюнок якоїсь дами, яка малювала те, як вона бавиться з м'ячиком. Your wife. Thank you. Have a good one. Thank you. Bye. Отакі позитивні люди зустрічаються тут, які просто собі, вона на пенсії, вона собі сіла і створює якісь картини. Вона розповідала про те, що в неї, коли вона була маленька, вона хотіла малювати. Вона взяла один семестр, вивчала малювання, але її тато сказав, що ти не зможеш заробити малюванням на собі на життя. Можливо, це і правильно, але з другої сторони вона побажала старшій моїй дочці, що слухай свого серця і роби висновки свого серця. Ось тролі знаходяться на початку, ось такий дуже агресивний троль, який кидав каміння. І попав в машину. Всі, хто неправильно щось робить. Ось такий от камінчик троль закинув у машину. Моя машина. Такий злий троль. А в роті і наш красавий цей драматургічний гурток у всій своїй красі. Ну що ж, а ми їдемо шукати ще одного тролика. Це, щоб ще одного троля по дорозі знайшли. Він сидить в засідці і пробує зловити свою здобич. Знаєш, як краще зловити здобич? Як? Зараз. Давай. Телефончик поставити туди. Може і так. Ну що, маленькі ці пробують. Маленькі тролять троля. А троль не ведеться. Він весь готовий. Він зараз смикне за шнурочок і зловить свою здобич. Юлькін? Хто там? Тони. Юля вирішила допомогти тролю. Обережно, троль, попереду троль. Ну, ще невідомо, хто за ким охотиться, чи троль за нами, чи ми за тролем. Дві маленькі охотниці поскакали ловити великого троля. Троля звати Джо Охоронець. Він охороняє. Його зробили так, як рекламне. Заклик, тому що всі машини, які проїжджають по цьому хайвею, бачать це у троля. А, не інтересно. Боже мій. Читер не вичитила рала. Там вже більше було. Ну що? Юля, тобою як? Загалом поко? По коліна. Як там заглибоко, кажеш? Можеш пройтися один день на місто, от ви хто? Настя!
якось. Готуйся до того, що будеш чистити мої кроси. Ви вже забруднилися, засранка. Дала, трошки своє узувала. Не мої не чистить, не мої. Настя, обійдина. Рот закрий, будь ласка. Це все на камеру просто. Тихо. Іди. Капець уже кроси. А ти, Наша, так не можна забрати. Мама приб'є мене. Вона тебе вб'є, то її кроси мої. Ну що, в пошуках останнього троля? Відбулося так, що наш старший троль не пішов з нами, не витерпів цього. Тому що ножки болять. Ножки болять, та і ще дощик, а дощик такий курячий сліпий дощик падає. Легенький такий, зволожує повітря. Дуже приємний, ніжний дощик. Меншенький троль взяв парасольку. На всякий случай. А ми йдемо шукати останнього троля, який сховався десь тут у лісі. Ось ми знайшли останнього троля. Ну, Настюк, на мене. Давай, Юльчик. Ні. Отакий от троль. Ну що, так трапилося, що ми зловили останнього троля. І пішов дощик. Такий гарний, рясний, літній дощик. Так, вже далеко не курячий. Літній дощик. А ми швиденько тікаємо до машини. Тяжкі мухи. І ти моєю зубною щіткою це робиш? Це не твоєю. Ну гарно очищай. Отак відбувається наказання після того преступлення.